Робимо другу спробу. Зараз меседж я набагато швидше отримав, що лайвстрім почався. Воно буде тормозити, думаю, і показувати мені лише через деякий час, коли воно отримує пакет інформації. Так, о, бачу, що вже є 4 глядача, 9. Будь ласка, скажіть, чи та ж сама проблема зі звуком і відео залишається, якщо ні? Зараз, якщо мене в пустелю не завезуть. Ти мене в пустелю не завезеш, ні? Бо в Неваді, там в пустелі, знаєш, багато цих безіменних могилок. Поки мафія керувала казино в 50-60-х роках, там, кажуть, перепахали всю пустелю, когось хоронили постійно. Так, я ж одночасно на карту дивлюся, так що вирішаю. Ось що тобі карта показує. Ну, прекрасно, що вона показує. Ну, добре. Так, чудово, чутно все, я перестрапив все, як діє. Ну, дуже погано, що для зрозумів. Далі, щодо самих нетерплячих, які починають в коментах, повторюю, не в лічку мені, нічого ви не робите, скільки можна розмовляти, втомилися ми. Я напомню, право туди треба, 137 чи ні? Я думаю, що ти залишилася на тому, замість того, щоб повернути, куди треба було. Ну ладно, тоді що, я приїду тут уже? Ну, їдь акуратно, ти вже порушила, бо... Ти повинна була вправо повернути. Їдь. Ось тобі мапа. Ось дивись, куди тут. А там тупик. А там тупик, ти вже нікуди не доїдеш. Мені треба тут десь виїхати, розвернутись. Розвернутися треба, так. Ну зараз я десь розвернусь. Ось подивись, якийсь їде девайс. Так, я переключу камеру. Якийсь девайс. Я навіть не знаю, що це таке. Вони що в Україні постійно пропонують врятувати людство, да, і всесвіт. Наталя, їдь прямо, що ти? Я ж хочу прямо, що там розвернутися. Ну їдь же, я не думаю, де ти, їдь же, вже їдь кудись. Отут зупинись, щоб людина зрозуміла, що ти зупиняєшся. Що ти хочеш зробити? Розвертайся, будь ласка, викрути руль до кільця. Зупинись, подивись. Попереду мене, хай воно проїде. Їде, все, стій, чекай. Так я просто не подивилась знову, де мені. А не треба дивитись, я тебе сам виведу. Так, по-перше... О, дивись, воно діти їдуть, діти... Ай, не встиг переключити. А, це в них два окремих інвалідських скутера якісь, перероблених і опущених. Це вони зробили такі... От. Ох, аж на землю ми виїхали, як ми класно. Поїдь, на Дайзер Роуд повернемо. Де? Можна я не буду називати назву вулиць? Їдь на... Тепер... Я не можу, я... Ну, то, будь ласка, скажи роблю. Мені направо чи наліво, я не говорю тобі назву вулиці. Наташа, направо. Задовбав вже. Нас зараз дивляться 58 людей. Як ти можеш на мене? На Рустам Ташбаєв, Бента Марія Бей, паранчевий штиблеток на босу ногу. Прямо їдь, тільки в правий ряд стань, будь ласка. Зараз вже... стану. Так от, багато людей пише демонстративно в коментах, коли ви перестанете щось розказувати. Вже скільки часу пройшло, вони нам про час починають розказувати, скільки часу пройшло, коли вже ви будете там, я не знаю, що там, рубати голови, чи вішати всіх, чи стріляти, чи ще щось. Я хочу звернутися, бо я думаю, перейдемо на канал захищеного зв'язку, і там ви мені скажете, що ви готові, ви все приготували, ви продумали схрон так, щоб до нього не дійшла ментовський собака, бо він... В нього нюх і людей тренованих, розумних, не таких балакучих, як ви, до схрону, який у вас як доказ в суді. Знаєте це, да? Тобто схрон треба зробити так, щоб до схрону не привів собака. Ви вже проміркували, як ви це... Ну, я розумію, ви проміркували і зробили схрон, да? Там, з набором інструментів. Зробили? Ні? Ви підготували бойову ланку, яка складається... З однієї людини. Це означає, що конспірація на найвищому рівні.
А боєздатність найнижчому, тому що лише одна людина. Ти бачиш, що з двох рядів один, да? Поворот треба показати. Поворот треба показати. І отак от їхати. А вони тобі вже пропустять тебе. Добре? І був знак, що звуження дороги. Вибачаюсь. Зараз нам куди? Зараз нам прямо. Чого ти знову пересікаєш ще один ряд? З двох рядів один став. Не, ні, ти не їхала нормально. Тепер ти показуєш повороти, стаєш цей ряд. І з цього ряду ми повертаємо направо. От. Ви натренувалися, щоб ви з зав'язаними очима використовували, не знаю, що у вас там. Мотузик може бути, вила. Знаєте, коли мотузик, якщо ви там професіонал такий, знаєте, як італійська мафія була. Там були, там такий девайс називався гарота. Дві такі рукояточки, да, і така струна піаніно. Якщо ви натренувалися її працювати, ви можете навіть схорони робити, і можна так вдома, як декоративний якийсь елемент повісити. Мусори навіть не зрозуміють, що це таке. А в нужний момент ви цей букет, орнамент цей розв'язуєте, і у вас в руках вже зброя. Ви це зробили? Ні? Аланку бойову ви зробили? З одної людини, з двох, максимум з трьох. З трьох – це максимальна боєздатність, але страждає конспірація. Ви це зробили? Ні? А чого ви питаєте? Коли? Що? Як? Я щось не зрозумів. Це вам що? Вистава? Це вам що? Гладіаторські бої якісь? Якісь люди повинні вмирати, а ви будете їсти попкорн, да? А інші люди будуть йти і ризикувати своїм життям за вас? За ваше світле майбутнє? За вашу нетерплячку? Чи ви провокуєте? Чого ви цікавитесь, коли когось щось? Самі дурні, чи чиєсь завдання виконуєте? От мені цікаво. Я звертаюсь до кожного, абсолютно до кожного, хто написав, а коли вже коли, а скільки можна ці балачки? Коли ви приготуєте схрон, коли ви натренуєтесь працювати своїм інструментом з заплющеними очами будь-який час доби, коли ви придумаєте, яким чином ви поясните своїй сім'ї, своїм знайомим, які теж знають, що ви не вдома, наприклад, зараз, да? Що ви поїхали на рибалку там, мисливством ви займаєтеся, гриби, може, ви збираєте. Коли ви це будете робити регулярно, щоб ваша сім'я, ваші знайомі звикли, що ви це робите, тоді ніхто не зверне увагу на те, що у вас добу або дві немає. Багато деталей треба пропрацювати перед тим, як з гордістю називати себе бійцем таємної екзек'юти. І от коли ви, як боєць таємної екзек'юти, підете і щось робите, от тоді щось станеться. А жувати попкорн і плюючись мені та іншим людям в обличчя цим попкорном, запитувати, коли вже коли, то вибачте, ви не маєте морального права. Ви не розумієте, що мова йде про життя людей, про їх безпеку. Не розумієте, да? Сармата шкода? Шкода. Але результат того, що сталося з сарматом, це результат також не тільки поведінки всього суспільства, а також його власних помилок. Я, може, кажу в перший же день, коли його не стало, неприємні речі, але це воно так і є. Бо не можна з відкритим забралом йти на цю систему. Не можна на цю систему йти непідготовленим. Не можна на цю систему йти, не маючи алгоритму перемоги. Ми випрацьовуємо, готуємо, формуємо алгоритм перемоги. Для цього нам потрібна масовість офіційна, яка видна для усіх. Для цього нам потрібні високі професійні навички і кваліфікації, які нікому не повинно бути видно. Це все важка робота. І може я звучу для когось як Діма Ярош, да, який казав про те, що треба чистити зброю. Ні, я не кажу, що треба чистити зброю. Для початку треба навчитися зробити такий схрон, який ви раз в місяць можете перевірити і до нього
не доведе тренований собака, який є в підрозділах СБУ та МВС, не приведе туди мусорів, які прийдуть, відкриють цей схрон і побачать, що ви там туди поклали. Для початку це починається з цього. Починається з того, що треба вчити, що таке конспірація. Закони конспірації, викладено це все. Треба вчитися, що таке бойова ланка. Треба вивчити історію боротьби УПА. Треба вивчити багато томів літератури по боротьбі КДБ, НКВС, ГПУ з Українською повстанською армією. Щоб побачити методи боротьби, вони особливо не змінилися по сьогоднішній день. От коли ви це все зробите, і коли ви мені в лічку напишете і скажете, я готовий, от тоді ви тільки отримуєте подальші інструкції, що вам робити далі. А закиди ці, коли вже коли, да ніколи, з такими лінівими, боягузливими і нікчемними людьми, це буде ніколи. А будете самі хотіти, щоб щось змінилося, тоді щось зміниться. І дуже прошу, звертаюсь до людей з гарячими серцями. Не вчиняйте нічого самостійно, окрім випадків, якщо ви впевнені в тому, що ви все правильно розрахували. Нічого не вчиняйте самостійно. Нікому не довіряйте, абсолютно. Ні з ким не розмовляйте на ці теми. І не думайте, якщо ви вмієте користуватися якимось інструментом, то ви вже становитесь автоматично непереможним. Для початку спитайте себе, а що я знаю про методи мусорів? Якщо ви на це питання можете відповісти, що майже нічого, то я не рекомендую щось там думати, планувати або вчиняти. Є якісь ідеї, будь ласка, звертайтеся. Будемо думати, випрацьовувати. І запам'ятайте, що б ви не робили, все треба робити виключно в юридичній площині. Для того, щоб щось або когось покарати, треба мати рішення суду, якщо ви цього не знаєте. Якого суду? Це вже інша справа. Але це повинно бути судове рішення. А щоб отримати судове рішення, треба зробити роботу. Роботу треба зробити, да? Треба піднятися з дивана, вийти десь на дощ, десь стати, десь залягти, може добу-дві десь лежати там під листям, да? І використовувати якусь камеру з телевізійним об'єктивом. А для початку, щоб її використовувати, треба зрозуміти, яка різниця між діафрагмою F2 і F8, там, чимось. Чи 5,6, чи 6,4. Цьому треба навчитися. А тикати пальцем кудись, то ви натикаєте. Дякую за увагу, тому що ми заблукали, да? І вже на 2 мілі кудись сказала, уїхали. Мені на 3 повернуть направо, я повернула, і їду собі далі. Да, і немає, да? Далі, да, не знаєш. Ну, ясно. Ну, я бачу. А ми вже, дивись, на 101-го їдемо. Я бачу, куди ми їдемо. Я просто думаю, коли ти закінчиш. А воно, дивись, військовий літак, як повертає чітко. Я закінчив ЕТР, я хочу з всіми попрощатися, і тому, що ми заблукали, і нам треба розвертатися, зараз я повинен змінити свою роль з стрімера і блогера в навігатора. Трактор покажи. Що? Трактор покажи. Трактор? Поле. Так як я його покажу? Трактор в полі дир-дир-дир, да. А поруч стоїть машина така класна, то машина цього тракториста. Ну добре, давайте вам переключу камеру, і ви з нами тоді трошки поподорожуєте, якщо ви не проти. Домовились? Оп. Так, що нам треба? Він в тебе на мапі є тут? Уже нема там нічого, я вже не знаю, що там є. Так. Так, я зрозумів. Давай праворуч повертай. Тільки на землю не виїжджай, по асфальту.
Боже, який у нас серйозний вигляд. Добре. Це поля, це тут у нас поля сільськогосподарське. Куди ми їдемо, ти мені скажи? Прямо в Фініксу. Ми їдемо паралельно 101-го, ну бачиш 101-го. Куди ми їдемо зараз? Направо, наліво? Та направо поїду. Ну все. Направо на Макдавал. Тільки дивись на щебенку, на щебень не виїдь ровно, тримай ровно машину. Полетить, аж поб'єш там все під крило. Хто б говорив? Хто? Ніхто. Так, а чого ти постійно мій авторитет ставиш під це питання? Я не поняв. Щоб люди думали завжди. Правильно, люди повинні завжди думати. Я кажу, нікому не вірте. Я ще не дуже суворий. Ви щоб побачили, які тут суперечки починаються іноді. Це ми зараз такі білі та пухнясті. Це ось 99-та, як їхати у ці магазини, куди їхати, да, поїхати, да, так? Так, да. Це ти в ті магазини колись так потрапиш, зараз якщо ти до них. Направо йду, направо, так, да? Да, йдеш. Ми розвертаємося просто навколо квартала, а довжина квартала кожна сторона 2 мілі, тобто 3 кілометри. Стандарт. Що? Не поспішай, подивись. Так, їде машина. Бачиш? Приїжджа, да. Машинки їдуть. Хай. Ця... Нічого, там ще одна летить. Бачиш, біла. Чекаємо. Ну, поки вона може летіти. Чекаємо. Це... Тепер повертаємо. А їм вже й жовтий так. Да. Повертаємо, бо тут зараз може хтось повертати. Ну, нікого нема. Повертаємо в своєму ряду, поїхали далі. Слухай, ти на камеру так борзо їздиш? Щось це. Щось, коли стріма не було, ти як заєць якийсь боялася. Коли ти зайнятий. Ти бачиш, яка ділова? Шумахер. Нічого собі. Ото вже ти, ага, то ти понтовіта така, да? Тобі треба... Ні, які понтові? Для глядачів, да? Я смалую їжджу нормально, коли не сидиш ти... А, коли мене ще... немає, то ти їздиш нормально. Ага, коли я є, то ти їздиш погано. А, все. Ти я логіку поняв. Все, я поняв. Це я причина. Що ти повернути не можеш іноді, да? Свій ряд. Все, я поняв. Отак от, друзі. Зрозумійте правильно, що коли інструктор сидить в машині, їдемо ми по іншому. Дивіться ті дома. От як живуть звичайні люди в Аризоні. Кожний будиночок має свій стиль. Це виглядає. Зараз трошки у нас спекотно, тому люди поховалися, хто на роботі, хто вдома. Ось дивіться на ці кактуси. Це ж я розумію, кактуси. Ну це такий старенький райончик, це тут вже давно живуть автобус, люди. Автобус покажи. Автобус? Ну що, люди автобуси не бачили. Ось, такого звичайно, не бачили. Звичайний автобус на природному газу, абсолютно не засоряє ніякою атмосферою. Праворуч? Повертаємо. Да. Тому що ми розверталися, Наташа. Давай, не питай. Ось вибори у нас ідуть. Бачите, таблічка на цьому, на углу. От. Так, і в лівий ряд стаємо, бо ми ліворуч будемо повертати на. Я скажу, не де. От. Всі вулиці широкі, все видно, куди їхати, все зручно. Їдь спокійно. Там, бачиш, там, з двох буде одна. Тому спокійно їдь своєю швидкістю. По зеркалам дивимося кожні 15 секунд, для того, щоб впевнитися, яка навколо нас обстановка. Чи нас хтось нас доганяє, чи хтось буде там нагліти, лізти кудись, чи ще щось. Тут ремонти. Ну, я знаю, так. Да. Ну, тут якби люди не нагліють, але якщо ти занадто повільно їдеш, то людям може це набриднути, і вони можуть. Так, тепер дивимося назву вулиці. Ні, це другостороння. Ось школа, як виглядає, типова американська. Подивіться, друзі. Площадки там, де гратися. Ну, вони поки що, воно футбольний стадіон у них, тобто американського футболу. Їдемо прямо, це другорядна дорога. Це все школа. Це Westview High School, це, тобто, школа, де вчаться старші класи. Останні 4 роки американські діти вчаться в таких школах, і ось в них, якщо ви бачите, поле футбольне
для американського футболу з трибунами, з прожекторами, з усіма ділами. Наліво зараз? Зараз я скажу. Ні, ми ще прямо їдемо. Воно, бачиш, наступний світлофор? А там ми будемо повертати. Отут, так. Да. Наліво? Воно, так, да, спеціальна полоса тобі зроблена. Да. Ось ця полоса. Я бачу. Тут. Ну, так, а чого ти я так думаєш? Я в зеркало подивилася, що ззаді за мною нікого немає. Ну, ти до цього повинна була перевірити. Так, байк, що у нас тут за байк стоїть. О, задні колеса нормального розміру, так. Перевіряємо. Ну, правильно, я повинен був в скло вдаритися прямо. Так. Це що за байк такий? Це японський байк. Ага, це у нас Yamaha Roadster, здається, така трошки перероблена. Да. Star бачу наклеєчка, да. А як мені тут переїхати, якщо тут вони всі їздять? Наташа, ти тут вийдеш на середину перехрестя, якщо нема стрілочки. А є стрілочка, то їдь, ти бачиш. Розумні інженери знали, що приїде Наталка і не буде знати, куди їй їхати. Для цього вони зробили їй зелену стрілочку. І тепер ми повільно їдемо назад, тому що тут треба буде нам на одну вуличку з'їхати, а потім вже там, о, поліція когось піймала. Аж дві машини воно стоять. Хтось вже щось намутив. Так. І тут буде, якось воно називається, зараз я знову подивлюся. Їдемо. Що це вони якось тут стоять, непонятно? Ну, хай вони стоять. Їдемо, приїдемо, річку. Вони стоять, всі ж очікують, коли їм загориться дозволяючий сигнал, або коли всі проїдуть. От, ми їдемо. Так, то церква ось зліва. При церкві є школа, я бачу. Так, що тут ще є? Це де можна купити дерева. Пальми, дерева різні, все це, що в цьому клімату. Бачите, воно в горщиках. Чого ти міняєш ряду? Ти мені скажи. А я тобі сказав його міняти? Ні. А чого ти його міняєш? Щоб мене не обганяли. Щоб тебе не обганяли? Я в правому ряду, як стоїть. Щоб тебе не обганяли. А цього на педаль не натисни, щоб трошки швидше. Не хочу, щоб ти знімав якісно. Ну що, якісно, тут все якісно. Ти можеш, скільки, ти 70 км в час їдеш на годину. Ти можеш 80 їхати. А я не хочу. І ніхто не буде тебе обганяти. Ясно все. Все з тобою ясно. Якщо ти їздиш 140, то чому? Ти уявляєш, ти взагалі уявляєш, що це Луценко і Луценчиха роблять такий стрім. Оце їздять, розмовляють між собою. Тобі смішно стало, так? Про чому тут вони зараз? Ну добре, ладно, давай не будемо чіпати. Вони собачку вигулюють, ну що? Луценко вигулюють собачку, так. Ну, вони вже не вигулюють, там постійно ці активісти. Нема такого. Там Ліза Богуцька постійно в бадмінтони грає. Ні, там були активісти, в один день прийшли, помахали. Да. Паличку поставили. Це не той водій, котро відволікає розмова. Вона коли розмовляє, вона заспокоюється. Бо якщо з нею не розмовляти, вона починає нервувати, і ви собі не уявляєте, що тут відбувається. Там попереду червоне світло, і всі стоять. Ну, тільки що? Загорілося зелене, але вони ще... І нам треба в лівому ряду бути, бо наша вулиця, яка нам потрібна, вона буде незабаром. Яку ми пропустили. Їдь прямо, поворот виключив. Терпіння залізне майже. Я, до речі, зриваюся на розумних людей. На людей тупих я навіть не витрачую свої нервові клітини. На розумну людину я можу, да, трошки іноді накричати. Бо розум іноді лягає спати, треба його будити. Буває таке. Так, що тут у нас написано, не поспішай, бо це може бути наша вулиця, яку ми пропустили.
Санта-Фе Трейл. Ні, це не вона. Їдемо далі. 127. Це не вона. Ну таке пальцем. Дивіться, вона не бачила. Пальцем таке мені. 137. Їдь спокійно, я тобі скажу, де. Вулиця буде називатися Осборн. І ми зараз переїдемо через світлофор, такий великий, знаєш, цей перехрестя. Ну, от воно попереду, здається. От ми перехрестя проїдемо, і потім почне закручуватися отак ця дорога, трошки закручуватися. І ліворуч буде поворот на Осборн. І там треба було бути. Так, це у нас що тут ліворуч? Це де люди зберігають свої речі. Праворуч у нас всякі тут, де поїсти можна, заправки, все таке інше. Тормозимо, стаємо. На жаль, коменти зникають так швидко, я не встигаю. Господі, от же мені твої проблеми. Прищі. Зв'язок переривається? Ну, не знаю. У мене тут все нормально на виліт. Ми їдемо прямо. Слухай, бо... ну, мені подобається стабілізація. Бачиш, їдемо, не їдемо, вертатися. Коротше, штука така, як треба. Оце ми нашим відеоблогерам будемо таки насилати, людям, які намагаються зняти якісь події, поможе з їхнім мобільним телефоном. І, до речі, можна тримати однією рукою. І не боятися за телефон. Ти бачиш той світлофор? Я думаю, що це буде він. Наліво, так? Я думаю, що якщо це назва вулиці Осборн, то ми повертаємо наліво. А як я буду знати, чи це назва? А ти прочитаєш табличку. Знижай швидкість, знижай швидкість. Да. Знижай, ставай, ставай. Ось сюди. Куди? Сюди. Наліво. Так да. Це не ця вулиця. Ну це, їдь бляха. Далі. Ну ти задовбав мене, Рустам. А що ти криєш? Ну тому, що в батьків вона виходить. Як ти з батьком української демократії за нами шлях, і особою, наближеною до гетьмана, розмовляєш, я не поняв. Це капець. Так, тут би поворот хочу для біля. Що там за тобою? Який хвост? Ні, оці люди за мною їхали. Всі оці люди їхали за тобою? Це ти такий хвостя розібрала? Ну так, слухай, ти ж... Давай, що ти не повертаєш? Що ти спиш? Повертай скоріше, туди, повертай. Оно туди цілься, щоб попасти, бо по встречній зараз підеш. Та ні, так а що нам, хіба нам же сюди? Ну не сюди, будемо тут розвертатися якось. 25 до спід ліміт. Вже. Там то справа, що нам не сюди. Мені треба було спокійно. Так, правіше прижмись. Прижмись правіше. Стань. Подивись зеркала. Нікого немає, якщо. Та нема. Все, розвертайся. Дуже повільно викрути руля до кінця. Руля до кінця. Ай. Виравнюй. Їдь на світлофор, ліво повертати будемо. Я ж сказав, якщо Осборн, то повертаємо. Знаєш що? Сам кричав, наліво, наліво, ставай сюди наліво. Це ти мене дражнила, чи мені здалося? Я не запис поняв. Запис переглянеш? Який запис я буду переглядувати? Так, мені треба виїхати на середину дороги. Так, ти публічно неповагу до мене не демонструй. Нікуди ти не виїжджаєш, тобі червоне світло. Це не той момент, коли ти виїжджаєш на середину перехрестя. Це капець, звісно. Так, так, всі стають. Дивимося, все, поїхали. Поїхали. Ну, дивись за тою машинкою. Якщо вона прямо поїде, ти повинен її пропустити. Нема ніякої машинки, мені здалося. То муха якась летіла. Правильно. Давай, в лівому ряду, в лівому ряду. Рустам, ну будь ласка, давай от ти будеш або стрів. Де ми далі тут повертаємо наліво. Пальцем покажи, я не бачу. І запитую, ми тут повертаємо наліво? Якщо ти на карту дивишся? Якщо це Осборн, то да. Я не хочу дивитися на карту, я хочу, щоб ти тепер... Не розганяйся. Ну як не розганяйся? Осборн, ліворуч. Ось твоя полоса. Боже. І стоїш тут з поворотом включеним, виїжджаєш на середину перехрестя. Боже, це вона. На середину перехрестя. Де середина? Ось я тут. Стала, стала. Стоїш, всіх пропускаєш. Руль рівно. Тепер викручиш руль, поїхала. Руль ніколи раніше часу не викручив, бо ззаду хтось дасть і вилетиш на зустрічну. Боже, ну не лети так, воно вже почтовий, ось пошта, все. Тормози і заїжджай сюди. Плавненько. Через всі лінії, як
спокійно сюди їдемо. Спокійно. Дивимося, може хто виїжджає, щоб нікому не заважати. Так. Місце, де не знаходиш пусте, там і паркуєшся. Ось тобі ліворуч купа місця. Ні, вона праворуч дивиться. Ми любимо складнощі, так? Да? Ні, я хочу холодочок. Я хочу холодочок. Ну вставай, де ти тут знайдеш холодочок в цій 50 градусів по Цельсію температурі? Ну шукай холодочок. Знайшла? Так, да, це повинно бути саме прохолодне місце, я зрозумів. Ось пальма. І тут у нас холод. Тільки дивись, тінь від пальми в другу сторону. Так, ти на паркінг поставиш? Ні, бо ми ще не запаркували. Як? Ми вже запаркувались майже. Та ні. Ні? На паркінг постав перед тим, як виходити. Не лякай мене. Так. Що? Можемо. Все? Так. Так страшно. Все. Плавно тормоз відпускаємо. Я сам цю машину боюсь, вона покотитися може. А, як ти боїшся? Я всього боюсь. Я взагалі боягуз, ти що, не знала? Я знала. Ой, Боже, аж виходити не хочеться. Ой. Так, це ми тіньочок знайшли. Товариство, це ми знайшли саме прохолодне місце на паркінгу. Я не можу з нею. Що ти кулаком мені машеш? Маше кулаком, бачите? Так, вилазь, пішли. От такі у нас події. Ну добре, друзі, ще раз пальмочка. А що не так? Все так, все, добре. Друзі, я буду закінчувати стрім, бо нам треба йти робити деякі свої справи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.